Обговоримо цю тему з Петром Черником, полковник Збройних сил України, до нас долучається. Пане Петре, от що ви думаєте про такий підхід, про такі заяви? Я от додам від себе, що напередодні, так, коли з'явилася заява президента України, багато телеграм-каналів, вони розповсюдили цю заяву якраз у такому, знаєте, маніпулятивному контексті, що нібито Зеленський хоче показати результати на полі бою перед майбутнім самітом НАТО. Але якщо дійсно відкрити новину, прочитати її ширше, то тут якраз іде питання, от він і піднімає це питання з точки зору наших людей і з точки зору людяності. От оцініть, будь ласка, взагалі ідею і можливості. В нас саміт НАТО через скільки, здається, 10 днів залишилось. Я дещо змішу акценти у цьому питанні, воно направду дуже серйозне, і ми надто багато навколо нього зламали списів. У нашому медійному просторі, де є дуже високо піднята точка очікування, що ця операція має бути дуже швидкою, схожою на харківську операцію. Дійсно, харківська операція – це був штурм і натиск. Буквально за кілька днів ми звільнили колосальні свої великі території. Але противник не дурень, як би ми до нього не ставилися. Він за свої уроки зробив висновки і побудував таку собі своєрідну лінію Суровікіна. Там три ешелонована оборона. Все заміновано. Є секрети з протитанковими ракетними комплексами. Ну, ми не можемо собі дозволити класичну Жуківщину, які московити дозволяли собі, штурмуючи Бахмут. Наш військовослужбовець на вагу золота. І президент абсолютно коректно ставить акценти, що ми маємо берегти життя свого військовослужбовця. Пам'ятаємо, їх 140 мільйонів, а нас 35. Якщо проводити бої таким способом, як проводять вони, то вони за якийсь час технічно нас просто візьмуть і перемелють. Це війна інтелекту і кількості, і інтелект однозначно на нашому боці. Але пам'ятаємо, що кількість ніхто не касує, і для того, щоб насправді досягати якісних результатів, потрібен час і ще раз час. Поспішаємо повільно, яка стара добра латинська приказка «Фесчина ленте». От, власне, про це поспішання повільно. Як ви бачите от, взагалі ситуацію на лінії фронту, про розвиток її, от станом на зараз? Куди ми рухаємось? Як ви, як військова людина, оцінюєте цей рух? Все рухається абсолютно коректно і грамотно, і в стратегічному контексті колесо обертається на нашому боці. Поясню чому. Нам зараз украй важливо у так званій лінії забезпечення, це перша смуга оборони, з допомогою якісної зброї, ті самі М2 Бредлі і той самий Леопард і Челленджер, заходити у вогневі контакти з противником. І тут ми маємо перевагу, бо оці гармати мають дальші оперативні показники завдання ударів, ніж умовно БМП-2 і Т-72. Заставляти їх рухатися, вивчати їхню логістику і нищити. Все, що стосується довезення боєкомплектів, а навіть продовольства і води. І в цьому напрямку ми все дуже коректно відпрацьовуємо. До речі, за червень місяць маємо абсолютний рекорд по винищенню артилерії – 688 стволів. Це неймовірно багато. Нагадаю, що штатна бригада – це 72 стволи. Отже, практично 10 бригад артилерійських ми знищили за місяць. Та це колосальний показник. І повністю, і майже повну, чи навіть трошки більшу, бригаду реактивних систем залпового вогню. Маємо 57 знищених установок за місяць, а бригада – це 54 установки. Все йде у правильному напрямку. Ми у третій стадії класичної індустріальної війни. Винищення ресурсів. І в глобальному контексті, розуміючи, що колективний захід на нашому боці, їхній ресурс в рази більший за російським, ми рано чи пізно дійдемо до точки надлому. Але не буде так швидко, як ми цього хочемо. Все відбудеться у циклі сухої погоди цього року. Пане Петре, а як гадаєте, як зміниться зараз ситуація на фронті після виходу Вагнера з фронту? Тому що от напередодні керівник ГУР Кирило Буданов заявив, що Вагнер більше не воюватиме в Україні, а от ще й самопроголошений ватажок Білорусі Лукашенко сказав, що заспокоюючи білорусів, що зеки, мовляв, не приїдуть на територію білорусів, сказав, що оці саме зеки, які були завербовані, вони були всі знищені в Україні. От як зміниться, як вплине на фронт, на вашу думку, ця історія?
У стратегічному контексті ніяк, за винятком такого, може, дещо невеличкого морального бонусу, бо Вагнер направді є найбоєздатнішою силою у московського імперіалізму. Не кажу у московської армії, бо вони до армії не належать. Це дійсно дуже корпоративні, дуже взаємно зв'язані між собою вояки, які добули колосальний досвід, і в них там є там якісь свої правила, які ґрунтуються на кримінальній філософії. Незаперечний факт, що саме вагнери взяли основну частину Бахмуту, а не регулярні війська. Однак у загальному розумінні ведення бойових дій вони всі для нас погані. Немає значення, під якими прапорами воює московський імперіалізм. Чи це білогвардійці, чи це більшовики, чи це новітні якісь структури. Для них українська державність патологічно загрозлива. Я недаремно привів саме оці історичні приклади на початку ХХ століття, що війська Врангеля, що війська більшовиків ненавиділи молоду українську державність. З того часу нічого не змінилося. Дивіться, от тут якраз у цьому контексті я і питав про те, що, як ви сказали, що це одна з найбоєздатніших там частин російського війська. І от чи означає це те, що тепер, от як ви сказали, що Вагнер взяв там Бахмут частково, чи означає, що тепер російська армія не зможе так рухатись, як вони рухались, кидаючи на утилізацію вагнерівців? Та вона і вже так не рухається з точністю. Навпаки, Бахмут виконав своє стратегічне завдання і тепер маємо доказ всім тим, котрі вважали, що Бахмут треба залишати. Ми там зараз розвиваємо успіх, панівні висоти за нами. Ми помаленькому рухаємося до взяття їх в кліщі. І всі є підстави для того, щоб рано чи пізно, знову ж таки, тільки без поспіху організувати оперативне оточення. Росіяни у власній політиці психологічні пасті. Чому? Тому що вони оголосили на весь світ, що Бахмут взяли, а якщо вони там загинуть, а це було б дуже добре, а ще краще, щоб це угруповання повністю взяти у полон, то це буде колосальна для них моральна і іміджева втрата. Працюємо помаленьку, по 200-300 метрів, навіть по кілометру за тиждень, але рухаємося у правильному напрямку. Ще раз, давайте видихати і набиратися терплячки. Ця війна на виснаження. Або ми їх, або вона нас. Третього не дано. Дякую, пане Петре. Дякую за, знаєте, можливо, такі мотиваційні для декого слова. Петро Черник, полковник Збройних сил України, був з нами на зв'язку. А зараз, після тривалої паузи, говоримо про загрозу з боку Запорізької атомної станції.